пончик, пончик, так? Пончик, так, були йому ще сиропчиком, так? Угу. Ой, як йому смачно. Ой, яке молоде смачно. Та воно корма. Так, а тепер йому треба дати щось попити. Це Наталя. Неї четверо дітей. П'ятого зараз носить під серцем. Пригадує, коли була вагітна з Златою, другою донькою. Навіть не здогадувала, що щось не так. Тому вердикт лікарів – синдром Дауна – став справжнім шоком. Зізнається, тоді їй допомогли саме однодумці. І з того часу вирішила також підтримувати родини зі схожою ситуацією. Так і з'явилась в місті організація «Сонячні діти Криворіжжя». Цілих півроку проплакали, потім все-таки знайшла однодумця, знайшла такі родини, зустрілися з ними. Вони були вже старші, їхні дітки були старші, вони вже на власному досвіді якби розказали, що можуть діти, на що треба звертати увагу, як реагувати, як сприймати. Ну, тобто, можна сказати, що завдяки, от, не завдяки спеціалістам, а завдяки підтримки інших батьків, завдяки там, тому ж самому форуму, я трошки заспокоїлася. А ця родина також велетенська. Олег Єрмолінський, якого усі знають по кримінальному Крубасу, Віка, Вероніка та найменший Владислав. Різниця між старшим та молодшим синами аж 24 роки. Але серце родини Анжела каже, коли дізналась про вагітність, була на сьомому небі від щастя. Навіть дорослий Вік не налякав, бо була впевнена, буде народжувати. Перший дитинок у мене народився 18 років, я ще була зовсім юна, ну вже тоді. Это чувство, то, что я стану мамой, было, ну, такое, я была очень счастлива, что я буду мамой. Чувство материнства, которое испытываешь, глядя на своих детей, это, наверное, самое прекрасное чувство, которое даны женщине. Якщо думаєте, що четверо дітей – це важко, то ви не помиляєтесь. Та жінка справляється. Тому підтвердження слова дітей. Кажуть, їх мама – найкраща. Мама – перший чоловік в моїй житті, найголовніший для мене. Всегда я можу знайти в ній підтримку. То, що я люблю, це коли це наші сімейні вечора. Ми садимося перед просмотром фільму, п'ємо чай. І завжди становиться так тепло. Страх, який неможливо вгамувати. Ось що відчуває Ірина, коли бачить свого сина на ринці. Говорить, коли постало питання, на яку секцію віддати сина, одразу вибрали бокс. Тоді й подумати не могла, що так важко їй дасться нове синове хобі. Морально це дуже важко витримати. Це коли особливо бачиш бой вот своїми глазами, це дуже важко. Это... Нерви на пределе. А так мы в Киев мы не ездили, в Харьков мы на Европу не ездили, потому что тренер говорит, не надо, пусть они едут с тренером, родители остаются дома, родители переживают дома. Та з боксом дійсно батьки влучили в п'ятірку. Іван же чемпіон Європи з боксу. Але й окрім цього звання у нього ціла купа медалей. Більшість – перше місце. Это медаль чемпионата Европы. Я провел два боя и стал чемпионом Европы. Я был сильнее, чем второй соперник, он был слабее. Я привык. Мама – це не шаблон, а довга праця жінки, аби її дитина була найщасливішою. Тому вона заслуговує почути таке тепле «кохаю». 20 травня привітай свою єдину і не таку, як усі, маму. Олена Трунова, Роман Кравченко, перший міський.